Привіт, друзі! У цьому випуску ви дізнаєтеся про способи виїзду за кордон чоловіків призовного віку. І дасте власну оцінку даним способам. Так-так, друзі, власну оцінку, тому що ці способи настільки надзвичайно цікаві. Наприклад, чи вдалося перелізти паркан на кордоні українцеві із майже мільйоном гривень на плечах. Тому не переключайтеся, і зараз я вам все чітко поясню. І, звісно ж, кращий коментар висвітлю в наступному випуску. Всі ви добре знаєте, друзі, що в період військового стану в Україні є лише декілька категорій чоловіків, яким можна виїжджати за кордон. Для когось потрібно довідку, що він особа з інвалідністю, або ж довідка для батька багатодітної сім'ї, або ж документи про навчання в іноземному вузі. Всі ці документи нелегко отримати, якщо у тебе А – немає зв'язків, або ж Б – немає грошей. І тут питання до вас. Що робити з цими людьми, про яких я зараз вам розповім? Також нагадую, друзі, що ми з командою збираємо кошти на пожежну машину в Україну. Частину грошей ми вже зібрали. І збираємо саме на цю машину, тому що її досить важко, а практично нереально вкрасти. І хочу також додатково подякувати найактивнішому спонсорові нашої збірки, це пані Ларисі При. Звичайно, я не назвав повне прізвище, але якщо ви дивитесь це відео, пані Лариса, велике вам спасибі за підтримку та довіру. А ви, друзі, тисніть гаманець для пані Лариси. Ой. Тисніть лайк для пані Лариси і, звичайно ж, для глядачів, що реквізити знаходяться в описі до цього відео, звіт про купівлю та відправку цього автомобіля гарантовано. З найголовнішим закінчили, а тепер переходимо до найцікавішого. Існує багато схем, як можна поза законом виїхати за кордон. А сьогодні я коротко розповім вам про декілька з них, а ваше завдання – в коментарях назвати ті, які я не назву. Як повідомила прикордонна служба України, що з початку березня прикордонників намагалися підкупити аж 76 разів. Загальна сума пропонованих хабарів – це 46 тисяч доларів 650, так, США, 7 тисяч з половиною євро, 74 тисячі гривень, 4520 польських злотих і якихось там 3 тисячі чеських крон. Як на мене, це занижені цифри. А як ви думаєте? В Ужгороді 32-річний українець намагався перелізти через паркан на кордоні із Словаччиною із 31 тисячею доларів. Близько мільйона гривень, якщо я не помиляюсь. Про це 4 травня повідомила закарпатська митниця. Ділянка державного кордону, де затримали чоловіка, знаходиться поза межами розташування пункту пропуску Ужгород-Вишня. Свої дії чоловік відмовився пояснювати. Ну і це не дивно, як на мою думку. На порушника склали протокол щодо переміщення поза митним контролем з валютними коштами. Гроші вилучило до рішення суду. І от мені цікаво, чи йому повернуть ці кошти, чи хтось йому скаже – ой-ой, перепрошуємо, їх у нас поцупили. Також тікали полем за кордон. І це, друзі, не смішно. 27-річний мешканець Чернівецької області за понад 7 тисяч євро намагався організувати трьом чоловікам втечу з України до Румунії. Чоловіки, звичайно, затримали, коли вони намагались втекти полем за кордон. Ось вони красені, друзі. 7 тисяч євро? Цікаво, скільки ж простому українцеві потрібно їшачити на роботі, щоб назбирати таку суму? Хочу повідомити, що всіх трьох благополучно затримано прикордонною службою України. Організатору втечі повідомлено про підозру у незаконному перенаправленню осіб через державний кордон України. Це частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України. І найбезглуздіша, друзі, схема, навіть вимовити не можу, на мій погляд, це є ця із сьогоднішнього списку, звичайно. На Волині викрили волонтера Нововолинської міської ради на махінаціях з електронною системою «Шлях». Вбийте собі в Google і перевірте це. Зловмисник організував незаконний виїзд чоловіків призовного віку за кордон. Знаєте, чому я так вважаю, що вона найбезглуздіша? Отож, увага, друзі, СБУ спіймала волонтера на гарячому. Зловмисник був членом волонтерського центру при міській раді та мав доступ до електронної системи. Як я вже сказав вище, за певну оплату волонтер вносив дані осіб призовного віку до реєстру, що надавали їм змогу безперешкодно перетинати державний кордон України у воєнний час, звичайно. Метою такого перетину
кордону був імпорт автомобілів з країн Європейського Союзу до України, так повідомили у прес-службі СБУ Волині. Тепер ви, друзі, знаєте відповідь на питання, як чоловіки призовного віку виїжджають за кордон для того, щоб пригнати автомобілі на закордонних бляхах. От вам і відповідь, і схема. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання чергового грошового траншу за його незаконні послуги. Всього волонтер встиг отримати понад 30 тисяч гривень хабара. Тобто фактично відповіді немає скільки. Оскільки зловмисник має посвідчення адвоката, то йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332. Це незаконне перенаправлення осіб через державний кордон України. Та частина 3 статті 369-2 зловживання впливом Кримінального кодексу України. За такий мізерний хабар він може отримати від 2 до 7 років в'язниці. Справедливо чи ні? Вирішить суд. Ну і ви, друзі, в коментарях. Хоч мені здається, що адвокат може все порішати, як то кажуть в лапках. Також, друзі, прошу написати, чи вам сподобався даний випуск? Чи потрібно продовжувати взагалі? Також не забувайте підписуватись на канал. У мене все. Побачимося в наступному році.